ще пак найсильніший чоловік планети. Невже і справді це він? Сподіваюся, що сьогодні буде три так. Ті ж люди у ту саму хату. Проходьте. Прийшли здивувати сьогоднішнє ваше журі. Вася Вірастюк. Дивіться далі. Хто довів до сказаності кішов суддю проєкту Ігоря Кондратюка? Дивіться, я моя, давайте проходимо її! Перестанеш орати или ні? Кого захищатиме Оксана Марченко? Це мені терпеть увірватися. Ви розбиваєте мрії простих людей. Та чи вдасться Василю Вірастюку подивувати суддівську трійцю? Це треба бачити на власні очі. Це ми побачимо в наступній частині.